Батьки проти чиновників на урочистостях з нагоди першого дзвоника. Масовість такого спротиву підтверджують майже 40 тисяч підписників групи Батьки СОС у Фейсбуці. Лучанин, батько двох школярів Віктор Макаревич, каже, що побачив звернення до президента України та створив відповідну петицію на сайті Луцької міської ради. Віктор переконаний, що соціально-політичні монологи можновладців про пластикові вікна, двері, комп'ютери вже нікому не потрібні. Це все має бути нормою, а не заробітком голосів на майбутніх виборах. Чиновники завжди ці свої заклики свої виступи затягують по часу. 1 вересня останнього дзвоник завжди жара. Я сам був свідком, мабуть, 10, можливо, 20 випадків, коли діти просто непритомніли, падали. І я собі задався питання ну для чого це взагалі потрібно в школі? За інформацією, інтернет-видання, конкурент, голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик під час оперативної наради запевнив, що, попри бажання людей, чиновники все ж підуть на лінійки. Може, комусь не подобається це рішення, нехай оскаржують у суді, бо пишуть на нас різні кляузи пасквілі. Але кожен із нас має право самостійно приймати рішення, де йому бути 1 вересня, цитує губернатора видання. Однак батьки не збираються відступати та обіцяють бойкотувати виступ чиновників на завтрашній лінійці.